Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ексклюзивний абонемент Укрпошти під номером 15. Назва цього випуску – «Хвилина мовчання». Випущений він до Дня пам'яті захисників 29 серпня 2024 року. Це у нас конверт першого дня. Ліворуч внизу зображення картини. Меморіал на Майдані Незалежності, Київ. Сергій Майдуков. Праворуч від зображення сучасний вірш Ліни Костенко англійською мовою. Вгорі праворуч марка, зображення якої теж картина Сергія Майдукова під назвою «Марсове поле, Львів». Погашення штампом першого дня з зображенням патронів, гільз та свічки. Напис на штампі «Хвилина мовчання. Київ 01001». Другий конверт першого дня – такий самий, марка теж та сама. Штамп трошки інший, теж свіча, гільза та патрон, але напис півколом «Хвилина мовчання. Київ 02002». Ось такі два штампи погашення. Вартість конвертів першого дня по 55 гривень. Далі у нас аркуш марок, хвилина мовчання. На аркуші 5 марок. І в нижньому лівому кутку той самий вірш Ліни Костенко, але українською. І жах, і кров, і смерть, і відчай. І клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Вартість такого аркушу марок – 100 гривень. Ось такий ексклюзивний випуск, присвячений пам'яті загиблих героїв. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Героям слава!